це рішення заборони експорту було помилковим. Воно суперечить принципам вільної торгівлі, і цю процедуру ми вже проходили на початку 90-х, на перших роках нашої незалежності, коли теж Закарпаття прийняло таку постанову не випускати ліс-кругляк за межі області. Потім Україна це скопірувала. І була така сама міжнародна реакція. Це штучні перепони вільної торгівлі, яке суперечить принципам світової організації торгівлі. Наразі тоді ще на початку 90-х Україна не входила в СОТ, а як відомо, вона увійшла в цю організацію в 2008 році. І тепер просто-напросто треба було привести у відповідність наші дії. Прикро, що це прозвучало, це рішення схвалила Верховна Рада. Я в прошлому році прочитав стенограму обох засідань Верховної Ради, коли приймали цю постанову. Да, у депутатів Верховної Ради були благі наміри, щоб стимулювати інвестиції, щоб створювати робочі місця, щоб переробка первинна проходила у нас у державі. Але ті самі законодавці не створили умови для цього. А такими штучними і вольовими рішеннями ми бачимо, що ми порушуємо передусім свої зобов'язання, які маємо через СОТ. Ми підписувалися перед тими зобов'язаннями. Хочемо в Європу, значить треба вільна торгівля, щоб і тут діяла. Це штучна перепона була. Скажіть, а чи не несе це все-таки загрозу нашим карпатським лісам? Але адже ми пам'ятаємо ці катастрофічні повені та все. І однією з головних причин завжди називалося те, що наші ліси, гори вирубані. Немає, от пеньки там. Ця тема періодично піднімається і постійно займає свідоме населення краю, особливо в річницях цих паводків. От листопад, 15 років, як був катастрофічний паводок 2001 року. Я все провожу приклад, що на протязі 15 років ми практично в масштабах області заготовляємо ту саму кількість деревини. А за 15 років не було паводку чомусь. Так що це фейк, ви вважаєте, не, так? Не фейк. Це тоді, теж по-простому, як пересічний громадянин кажу, що ми всі жили на цій землі у 2001-му, 99-му, да? І спостерігали за ті природні явища, катаклізми, коли за один день випадала норма декількох місяців. І після паводку працювала державна комісія, яка досліджувала причини цього паводку. І в заключенні державної комісії на першому місці були кліматичні умови, які так зійшлися. А помилки уведення лісового господарства були десь на сьомому, восьмому місці, якщо пригадую. Але і то не то, що ми рубаємо чи не рубаємо. А як на мене питання треба покласти, що як ми його рубаємо, якими технологіями заготовляємо. Я хотів за то уточнити, як фахівець, що ви можете сказати, треба чи не треба рубати ліс, яким чином це робити? Тоді вже ми спочатку повернемося до основ лісівництва і згадаємо, що ліс – це відновлюване джерело ресурсу, відновлюваний елемент. І він є свого роду урожай даної земельної ділянки. Да, урожай треба збирати. Треба збирати раз у 100 років. Не кожний рік, як агрономи це роблять в сільському господарстві чи в парниках, а раз у 80 років, раз у 100 років. Але його треба доглядати, його треба підтримувати санітарний стан на належному рівні. І в кінці, логічно, збирати урожай. То якщо дерево своєчасно не зібрати, то воно просто може втратити свою цінність, так я розумію? Да, воно буде надалі виконувати кліматичні
Перезрілий овоч, так? Ну, так, але воно буде надалі суспільні функції виконувати, кліматорегулюючі, водозахисні, берегозахисні, буде нам давати кисень, буде естетичну функцію виконувати, але попередниками, науковцями за століття, тисячоліття досліджено, що от саме максимальний економічний ефект можна отримати у віддубового деревостану у 100-120 років. Він буде жити 400 років, 500, деякі екземпляри і 1000 років будуть жити дуба, але вже ми з нього економіка, промисловість і люди не отримують з нього такого ефекту, який би очікували. А все питання в паводках в тому, що як ми тоді рубали. От гусеничні трактори, вони коли проходили як танки, вони наривали колії, і ті рани на схилах Карпат, як називали. І вода, просочуючись повільно по підстилці, по землі, вона коли попадала в цю колію, вона прямою дорогою спускалася у річки, потічки, а не повільно просочувалася. От у 2000 році заборонили використання гусеничних тракторів у гірській місцевості. І це, на мою думку, дало хороший ефект. Почали займатися, вертатися до природоохоронних технологій. Це ті ж самі коні, ті ж самі повітряні і трилювальні установки. І якщо провести вже аналіз двох повинів з нашої точки зору, з лісівничої, то перший паводок у листопаді 98 року, він спочатку так з лісівничої, обидва паводки були не в вегетаційний період. Це коли деревина зупинила вегетація, вже транспірація зупинилася. А перший паводок у листопаді, він, коли вода сходила, були, змивала вода на своєму шляху усього. Змивала порубкові решки, кореневі глиби, цілі стовбури дерева вертали. І ця захращеність, коли створювала затори, особливо там, де були мости, підпори до мостів, і там штучні затори створювали, і вода виривала через дамбу, береги рвала і заціпляла прибережні дома, вулиці, села. І тоді, в 98-му році, пострадала верховина, верхні ділянки річок, села, які там на розміщенні. Не тільки верховина, тоді більшість, тоді, і більшість тоді і там пострадали села. Нас тоді на кожній нараді, якщо не першим питанням, то обов'язково другим питанням на обласному рівні, на районному рівні було питання розчищення русел річок і потічків. То природа мстить за безгосподарність. За півтора року між двома паводками значна робота була проведена в цьому плані. І другий паводок, коли прийшов, то вона практично безперешкодно з верхніх участків ділянок річок вона йшла вниз, збігла вниз і потопила Затисянщину. І потопила низинні райони. Пострадала Виноградівщина, Берегівщина, Угорщина. Тому бо надмірна кількість опадів і такі явища сприяли цьому розвитку. Сергій Мулянович, ну от взагалі, як би ви оцінили стан наших Карпат, зокрема і гірських районів, от там, де багато лісу, оскільки Карпати називають легенями Європи. Їх рубають мало чи їх рубають багато? В якому стані зараз знаходиться це? Багато не рубають. Одиночні випадки, де проходять якісь порушення, то скоріше все в технології золотівлі. Вони викликають таке враження, що то таке пригнічуюче відношення, думку у людей викликає. Вся проблема у непорозумінні, як на мене, полягає у різниці видовищ.
Коли зрубають 30-метрове дерево, звільнять ділянку лісу розміром 2-3 гектари, то є для пересічних громадян видовище. А коли посадять 25-сантиметрове весь саджанець... Його не видно. Ну, так різниця видовищ, так? То ще треба нагнутися людині, десь там між іншими деревами знайти цінну породу в траві. А коли і оця різниця видовищ є причиною конфліктних ситуацій, непорозумінь, що викликає, да, був ліс красивий, а тут тепер очі нічого не бачать. А коли вже тот ліс, доглядаючи, лісівники його вирощують, і воно переводиться в покриту лісом площу, десь у віці 5-7 років, воно вже виростає на рівень очей пересічних громадян, тоді вже емоції втихають у людей.